Думки у спогадах линуть туди, як з різних місць ми злетіть сюди. Мова тут інша, та інше усе. Що ж рідна доленька нам принесе? Стільки питань, що для чого і як? Звідки, куди, чи це так, чи не так? Бог не залишив і дав відкриття, щоб ми з'єднались у церкві життя. Церква Христова, церква життя, зріднені люди тут кров'ю Христа. Були далекі, тепер ми свої, всі ми щасливі. Зрідні люди тут кров'ю Христа.
escuchar.